Нагадаю, що просто зараз у сусідній з Миколаївщиною Херсонській області шириться катастрофа, влаштована російськими злочинцями. Вони підірвали Каховську ГЕС, і усі подробиці, які можна з'ясувати на даний момент, ми з'ясуємо о 7:10 в ефірі марафону. Включиться Наталія Гуменюк, начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Дочекайтеся, будь ласка. Поки що йдемо далі. Під грифом «Абсолютно небезпечно» минула в Україні посівна кампанія, оскільки професія аграрія в умовах війни у переліку найризикованіших. За даними Державної служби з питань праці, від початку повномасштабного вторгнення загинули щонайменше 11 водіїв сільськогосподарської техніки. Постраждалих від вибухів ворожих снарядів в рази більше. Моя колега Ніна Коломієць з'ясовувала, на яку допомогу можуть розраховувати постраждалі. Це поле рапсу, наче жовте море, яке на горизонті зливається із блакитним небом. Створений природою прапор України. Втім, аби вся ця краса розквітла і дала врожай, аграріям доводиться ризикувати життям. Адже залишений після активних бойових дій ворожий снаряд може бути де завгодно, просто під колесами сільгоспмашини. За офіційними даними ДСНС, близько третини території нашої держави забруднено вибухонебезпечними предметами. Зараз на полях Чернігівщини підростає збіжжя, а ще рік тому ця земля була понівечена вибухами і засіяна ворожими снарядами, що не розірвалися. Всього за кілька кілометрів звідси були позиції російської армії. Окупанти безжально обстрілювали все навколо. Це у нас крупне, це збирали на полях, а ото все мелке, то із самоліта, що осталося з самоліта. На наше поле збили наші війська, то вже груда відходів таких. На задньому дворі місцевої агрокомпанії досі залишки смертоносного врожаю, зібраного на цих полях. Ґрунт певний час обстежували піротехніки. Але у березні цього року на дорозі між полями сталася біда. Їхав із Скорінця, переїжджав в друге село. Ось якраз стекло із другого трактора, що розминалися. Ну і там, де метрів 10 ось проїхати, я розвернувся. І якраз ось метр від дороги підірвав трактор. Це масло із трактора, розламався трактор напалам. Олександр показує нам місце, де все сталося. Навіть два місяці по тому тут видно сліди пожежі та воронку від розриву протитанкової міни. Помню, що наче трошки підскочив і потім з кабини як вилітав. Народився навіть не у сорочці, а в бронежилеті, жартує Олександр. Тоді і лікарі дивувалися, як людина взагалі могла вижити після такого вибуху. Ну, три операції на нозі, там з п'ятки взагалі з кусочків собирали. Разом з нами Олександр уперше наважується подивитися, що лишилося від його трактора. Ось, розірвало напалам. Напалам трактор. Вже купа металолому. Ось ручка із цієї сторони, от дивіться, вона вверху стрічить, Саша, дивись. От якраз де сидів Саша над головою, ну вовремя він його викинуло, то щоб отою ручкою його просто вбило б. Керівник підприємства дивується, вибухотехніки ж обстежували дорогу. Жодних небезпечних предметів не знайшли. Як там міг статися вибух, незрозуміло. Ми туди, кажу, рік їздили, кожен день хтось туди їздив. Ну, а бачите, через рік случився такий випадок. Після того, як що Саша зривався, через півгодини МЧСники знову переміряли по обочині цю трасу і знову знайшли, за 50 метрів, знову знайшли таку саму протитанкову міну, ще одну. Ми думаємо, що це через рік весна прийшла, а земля викидає наверх весь метал. Війна перетворила чимало мирних професій на небезпечні, констатують у Держпраці. Загалом від початку повномасштабного вторгнення травми на роботі через бойові дії отримали понад 800 робітників у різних регіонах держави. Кожен третій поранений загинув. Посадовці наголошують, працівник у разі отримання травми на роботі має право на допомогу від Фонду соціального страхування. Звісно, якщо він офіційно оформлений на підприємстві. У разі смерті працівника це одноразова виплата
268 тисяч гривень. І це і також передбачаються виплати тим особам, які перебували на утриманні працівника, який загинув. Це більше 50 тисяч гривень. Для працівників, які, на щастя, не загинули, але зазнали тих чи інших травм, компенсація для таких працівників визначається з урахуванням ступеню втрати працездатності і розміру його заробітної плати. У випадку нашого героя витрати на лікування добровільно взяло на себе підприємство, де він працює. Попереду в Олександра щонайменше півроку реабілітації. Тільки це случився цей інцидент, я доповів зразу своїм же ж керівникам все зробити для того, щоб його спасти. Команда була така, якого ми брали 17 числа березня, такого ми повинні і поставити його на ноги. Фірма взяла на себе всі повні обов'язання, і все лікування, і робоче місце за ним, і больничне, і все ми оплачуємо. На підприємстві вже навіть придбали новий трактор. Сподіваються, під час наступної посівної Олександр вийде на ньому у поле. Ніна Коломієць, Олег Невідомський, Олексій Шматов. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.